Задонать недобру справу і отримай подарунок. Серед учасників збору на Бандерпетч розіграють боксерські рукавиці з автографом Віталія Кличка, який підтримав волонтерську ініціативу української команди «Тепло на фронт». Я приєднуюсь до волонтерської ініціативи української команди по обогріву тисяч військових. Це виготовлення Бандерпетчей для захисників на передовій. Також передаю ось такі боксерські рукавиці з автографом, які будуть розіграні серед тих, хто задонатив на печі. Переможців розіграшу буде декілька, а от визначатиме їх один із сервісів рандомних чисел.